Обличчя торгової марки «Петриківське молоко» Настя Пугач разом із мамою Іриною відпочивали у болгарському курортному містечку Альбена. Олександрійки вперше побували за кордоном, дуже хвилювалися через довгу дорогу. Проте Болгарія зустріла їх тепло та привітно. Пам'ятаю, о 6 ранки привезли нас до міста Альбена, де висадили перед містом, тому що там пропускають тільки пропускний пункт. І озирнулася навкруги, нікого немає. І зустріли ми жінку. Болгарку, дуже приємна, Маргарита, я запам'ятала її ім'я. Я до неї звернулася на російській мові, вибачилась, підскажіть мені, де наш отель Добруджа. Так вона не лише нам розповіла, але й взяла у дитини багаж, допомогла нам цей багаж донести до отеля Добруджа, розповіла нам вкратце про це місто Альбене. У Болгарії Настя з мамою жили у гарному готелі, куштували смачні національні страви та насолоджувалися чистим морем і доброзичливістю місцевого населення. Нас поселили в готель Добруджа. Номер дуже чистий, комфортний. Ми завтракали овочами, фруктами. Нам дуже сподобалось таке блюдо традиційне – банниця. Це слоєний пиріг з сиром та млинцями. Настю з мамою дуже вразила чистота в Альбені. Море було чисте навіть у шторм, а пісок на пляжі кожного дня просівали через спеціальне обладнання, щоб відвідувачам було приємно ходити по піску босоніж. Тож олександрійки відпочивали з комфортом. Клімат дуже-дуже гарний. Дитина гарно перенесла навіть жару, яка там була, там і до 30 градусів. Якщо ти йдеш до моря, нам було 10 хвилин, але це в тіньочки, навіть незамітно. Якісь там стоять палаточки з сувенірчиками, якісь там морозиво, водичка, соки. Тобто це все було дуже цікаво. І кожен день у нас було щось нове. Ми проходили, щось у нас нове було. Юна модель із мамою встигли у Болгарії не лише позасмагати та придбати друзям сувеніри, але й відвідати визначні місця. Сімейство Пугач побувало з екскурсією у місті Бальчик. Там мама з донькою відвідали ботанічний сад і замок королеви Марії. В ботанічному саду я познайомилася з багатьма деревами, кактуси, які вище за мою маму, смаковиця, а потім ми узнали, що це наш інжир. У Болгарії Настя з мамою дізналась багато нового та цікавого про цю країну. Наприклад, Ірина Пугач була приємно здивована любов'ю болгар до троянд, яка проявляється буквально на кожному кроці. Аромат рози в Болгарії везде. У них мило з розою, розова вода, духит, якась парфумована вода, рахат-лукум з ароматом рози, вина всілякі. Тобто роза там везде. В ботанічному саду, де ми були в Бальчику, розарії, дуже гарні рози різноманітного кольору, і чорні, і червоні, і жовті, і дуже. А я рози взагалі, троянди взагалі люблю, тому це мені сподобалося. На болгарському курорті юне обличчя торгової марки «Петриківське молоко» Настя Пугач отримала цілу купу нових яскравих вражень, гарно відпочила та розважилася. Я дякую компанії «Украгроком», що я стала лицем торгової марки «Петриківське молоко» і що нам дали путівку в Болгарію. Зупинятися на досягнутому Настя не збирається. Дівчинка планує брати участь у різноманітних фотосесіях і тримати ту високу планку, яку поставило перед нею підприємство «Петриківське молоко», обравши обличчям своєї торгової марки.